Під Києвом у селищі Згурівка близько 8 ранку загорілася дитяча спортшкола. Займання сталося на другому поверсі. Вже й за якісь хвилини вогонь охопив дах будівлі. Ця інформація з'явилась на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій у Київській області. Як стало відомо, на місці виклику загоряння дах та приміщення другого поверху на площі 100 квадратних метрів. О 8:41 сталося руйнування даху, перекриття та частково стін другого поверху будівлі. Через загрозу особовому складу пожежно-рятувальних підрозділів було прийнято рішення про гасіння ззовні будівлі. На місці пожежі працюють рятувальники. На щастя дітей, на момент займання в будівлі не було.